Вітаю! Це 5 хвилин про мистецтво і розповідь про інсталяцію Павла Керестея «Паркетчики». У своїй роботі Павло Керестей розмістив власноруч створену живописну копію картини «Паркетчики» французького художника 19 століття Густава Кайбота у своїй тодішній київській майстерні. Те, що бачили глядачі у 1992 році, ну а ми сьогодні бачимо вже з фотодокументації, це справжня картина в картині. Тобто спроба вбудувати один художній твір в інший. Або навіть епоха в епосі, де 19 століття наче підмигнуло 20-му. Француз Густав Кайбот змалював у своїй картині робітників, які очищують лакове паркетне покриття у французькому будинку. Поряд з ними на підлозі пляшечка вина та наповнений келих, а позаду видніється вишукана балконна решітка і паризькі дахи. Цю роботу сучасники французького художника жорстко критикували і за грубий реалізм, і за надмірну фотографічність, і навіть за буржуазність, адже картина показувала будні французьких робітників, що, певно ж, досить рідко у 19 столітті проходили з пляшечкою вина на робочому місці. Саме цю картину наш сучасник, художник Павло Керестей, запозичив для створення своєї інсталяції. Такі схожі інтер'єри кожної з кімнат, але такі різні епохи і малопомітні деталі. Так от, Керестей розмістив копію картини Кайбота у віконній рамі власної майстерні, але над вже розбитою паркетною підлогою. Себто вишукана паризька архітектура з прочиненим балконом змінилася на київську майстерню з завішеними вікнами, а оновлення паркету – його занепалістю. Кайбот наприкінці 19 століття писав свою картину без яскраво вираженого критичного спрямування. Але у 1992 році, коли Керестей втілив свою інсталяцію, Україна тільки-но набула незалежності. І разом із розпадом радянського ладу зламалася і радянська система мистецтва. А закони функціонування нової системи мистецтва за капіталістичним зірцем тоді ще ніхто не знав. Керестей нашарував ці образи французького минулого з актуальними сучасними обставинами та ототожнив розбитий паркет з новою системою мистецтва. І таким чином, своєю інсталяцією, він підняв питання виробничих відносин між робітником, він же художник, і працедавцем, це мистецька інституція. Отак буржуазна, за словами Еміля Золя, картина Кайбота 1875 року стала картиною в картині вже нового українського мистецтва, а з ним і метафорою хиткого та геть незрозумілого соціального положення молодих художників на зорі української незалежності.